Доброго дня, миру Божого. Церква це є інститут життя, де кожному наші пастирі навчать, як потрібно жити і служити Господу. Наприклад, поки я не знав цієї церкви, я просто там раз чи два на тиждень ходив до церкви, слухав проповідь і все. І на тиждень знову займався своїми ділами. А познайомившись з цією церквою, я почав проповідувати Слово Боже, записувати відкровення, виставляти їх. Саме цьому мене навчили цій церкві. Тому всім бажаючим, хто хоче приєднатися до нас, пропоную приєднатися за посиланням під відео. І ми навчимо і правильно служити Господу, саме по Слову Божому. Тому що Ісус сказав: несіть своє слово до краю землі всім людям. Амінь.